Майже 2000 локацій планують прибрати в Україні протягом міжнародної екологічної акції World Cleanup Day, що розпочалася у Всесвітній день прибирання. В столиці до прибирання гідропарку долучились іноземні посли, українські високопосадовці та представники шоу-бізнесу. Більше про Толоку розповість наша Ася Хазова. Кристина Столока, Міс Україна 2015, вже не вперше долучається до екологічних акцій. Вважає, що екосвідомість повинна прививатися змалечку. Дуже багато презервативів. І це дуже для мене печально, тому що невже людина не може там піти кудись додому, так? Чому треба робити це саме на природі і залишати, ну, можете за собою навіть прибрати, якщо так вже не можете. І багато дуже різних бутилок, це скло і папір, ну, тобто я в шоці, чесно. За словами державного секретаря Кабінету міністрів України Олександра Яреми, для того, аби щось змінювалося, потрібно діяти. Навряд чи щось зміниться без тебе. Тобто участь кожного є дуже важливою. Тобто, звичайно, є різні сценарії. Тобто можна собі уявити, що з'явиться хтось, хто поприбирає, або може наступить той день, коли всі перестануть смітити, і це теж вирішить питання чистоти. Але я думаю, що ми живемо якби в реальному світі, в реальній країні. Тому такі акції, такі події надзвичайно важливі. Координатори екологічної акції планують наступного року залучити до прибирання 5% населення України і закликають ділитися своїми результатами прибирання на сайті Let's Do It Ukraine. Четверта міжнародна акція Всесвітній день прибирання в Україні і світі. 180 країн, понад 50 мільйонів учасників. Сьогодні в Україні у нас працює більше ніж 2000 локацій офіційних. Офіційно акція буде продовжена Всесвітній день прибирання аж до 26 вересня. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Роман Абрамовський поділився, що в Житомирі починають будівництво сміттєпереробного заводу. Це перший проєкт приватного, який буде реалізовувати приватний інвестор. До того, наприклад, комунальне підприємство міста Львова робило таку роботу. Зараз вже є станція компостування у Львові і будується завод по той самій технології. Абрамовський також зазначив, що для збільшення кількості сміттєпереробних заводів в Україні інвестори повинні мати гарантії про отримання відходів протягом найближчих 10-15 років. Ася Хазова, Кирило Шапар, новини «Правда тут».